Михайло ще не встиг захистити магістерської дисертації, а його кандидатуру вже розглядали в Галичині як претендента на кафедру. Після остаточної відмови Антоновича Грушевський висловив свої умови. «Віри я не зміню, піду на посаду тільки професора, а не доцента, і то після захисту магістерської». До професорування у Львові залишався ще рік. Михайло запише у своєму щоденнику. Сьогодні мені починається 28-й рік. Христе Боже, благослови. – 20 вересня 1894 року Грушевський прибув до Галичини. Львів вразив Михайла. Це був інший світ після київських безмежних далей і дніпровських круч, парків, садків у подвір'ях. Вузьковуличний сірокам'яний Львів з колодязями замкнених дворів, бруківкою мокрою від постійних дощів, скупими сквериками і безкінечним рядом єврейських крамничок з польськими вивісками стискав серце. Тяжко було звикнути до аж надто чемних львів'ян, коли всі на вулиці вітаються з тобою. Пси тут не гасають вулицями, а ходять на повідках і задні лапи піднімають лише за дозволом господаря. У Києві давні знайомці тричі чоломкаються по-християнськи, а тут стримано піднімають котелки над головами, притім гречно усміхаються. Зрідка подають руку, не знімаючи рукавичок, і скрізь «Прzepraszam пана». Михайло почав вивчати польську. Це було легко. Скрізь практика – на вулицях, ринках, у конторах, в університетських коридорах. Українською спілкувалися в обмежених колах. Грушевський винайняв квартиру просто під університетськими мурами на вулиці Длугаша, 5. Вставав із сонцем, щоб більше встигати, і готувався до інавгураційної доповіді на університетській кафедрі. І от 12 жовтня 1894 рік. Перша лекція новопризначеного завідувача кафедри Михайла Грушевського. Вже й не пам'ятав, як увійшов до зали, хто сидів у перших лавах. Мимохідь побачив бородатих, немов апостоли, персони українських громадських діячів, далі молодші. Розгорнув шпаргалки, хоча знав на пам'ять. Отямився, як завершив, бо лунали овації. Крізь університетську юрбу студентів-русинів пробивався старший чоловік. То був знаний в Галичині громадський діяч Михайло Павлик. Він міцно протис руку і розчулено сказав: «Гарно дякую». На ранок львівська газета «Діло» вітала професора. Виклад, котрий зібрані вислухали з великою увагою і нагородили лектора гучними оплесками, зробив на всіх дуже гарне враження. Був витриманий від початку до кінця у тоні поважнім. Це перший раз довелося русинам почути такий виклад з історії своєї вітчизни з університетської кафедри в рідній гарній мові. Натомість польська преса писала стриманіше, але сам факт відзначила. Одного разу до Грушевського завітав найвизначніший літерат Галичини. Рудий, голубоокий, кремезний, певний себе. Грушевський бажав цієї зустрічі. Заочно вони були вже знайомі. Франко був відомою особистістю не тільки в Галичині, але й в наддніпрянській Україні. Старі громадівці Коницький та Антонович намагалися утримати Грушевського від стосунків із цим галицьким радикалом. Коницький вважав його людиною ненадійною, остерігався Рудого і хотів вберегти репутацію Грушевського, щоб не зіпсувати увесь лад у справі польсько-українського порозуміння. Франко, один з очільників галицьких радикалів, теж мав інформацію про Грушевського не вельми добру. Знав, що той протеже посла Олександра Барвінського і наддніпрянських українців, які підтримували з народовцями тісний зв'язок.
Однак і Франко, і Грушевський, мабуть, мали внутрішню інтуїцію, яка вела їх до співпраці, і, як виявилось, недаремно. Зустрілись у віденській кав'ярні. «Пане докторе», – звернувся Михайло до старшого на 10 років письменника. «Пане професоре», – протягнув руку Франко. З першої зустрічі Грушевський відзначив жвавий розум Франка. Він оцінив його талант науковця і літератора. То є сила. Треба використати його у науці. І вони заприятелювали. Одного разу Олександр Барвінський сказав Грушевському: «Пане Михайле, вже маєте не дуже прихильних людей тут у Львові. Але, прошу пана посла, я ще нічого не встиг зробити». «О, і не треба багато. Вашу поведінку пильнують. От хоча б за ваше знайомство з літератором Іваном Франком. А він має найгіршу репутацію безбожника». Та спливав час, і Львів все більше захоплював ученого Михайла Грушевського. Якось по Різдву дочка Барвінського, панна Ольга, запросила молодого професора до просвіти, де даватимуть балю і збереться львівська молодь. Вона обіцяла познайомити Михайла зі своїми товаришками, а він уже у Галичині заслужив славу вигідного жениха. Михайло прийняв запрошення. На балу Ольга представила йому своїх подруг. Одна з них була панна Марія Вояковська, тиха, на перший погляд малопомітна дівчина. Замість танців молоді люди весь вечір просиділи в кутку зали і розмовляли. Дівчина навіть більше слухала, що дуже сподобалось Михайлові. З нею було затишно. По закінченню вечірки кавалери проводжали панночок по домівках. Михайло проводжав Марію. Вона мило усміхнулася, і Михайло наважився спитати: Сподіваємося на швидке побачення? «Так». Марія зникла за дверима, а він ще якийсь час стояв, притрушений крижинками. Вона нібито ще була тут, у білій шапочці, пальті з білим хутряним коміром і з муфтою на руках. Худенька, невеличка, файна. І він ніс це світле, добре почуття до своєї самотинної квартири. Марія Вояковська народилася у багатодітній сім'ї в селі Підгайчики, що на Тернопільщині. Закінчивши школу з відзнакою, вона вчителювала у школі королеви Ядвіги, потоваришувала з Соломією Крушельницькою, Наталією Кобринською. Це були знані панни у східній Галичині. По другій, третій зустрічі з Марією відчуття піднесеності у Михайла не миналося, лиш зростало. Вчетверте він побачив її на лаві для вільних слухачів на своїй університетській лекції. Здивувався з того і зрадів. Михайло і Марія стали бачитися частіше, зустрічалися у читальнях, відвідували оперу. Хотілося, аби ця скромна лагідна дівчина була поруч щодня, щогодини, і Михайло зрештою мусив собі зізнатися, що закохався. Думаю, що для вас не тайна моя симпатія до вашої особи. І я мушу знати, чи можу будувати на їй які більші надії. Шукаю товариша щирого, розумного і доброго, співробітника в праці громадській, аби жити з ним душею в душу. Марія дала позитивну відповідь досить швидко. Але Вояковська була греко-католичкою, а Михайло – православним. Його батьки воліли, щоб син вінчався і онуки хрестилися у тій вірі, тій народності, до якої належав весь його рід. Отримавши благословення батьків, 26 травня 1896 року у церкві Святого Миколая, містечка Скала, Михайло Сергійович Грушевський обвінчався з Марією Сильвестрівною Вояковською. З рідні жениха зміг приїхати лише брат Олександр. Далека дорога батькам виявилася не до снаги. Обряд вінчання здійснював греко-католицький отець Олександр Левицький, опікун Марії. Нареченому було тоді 29, нареченій – 27 років.
Після вінчання Грушевські вирушили у весільну подорож, яка тривала з липня по вересень 1896 року. Спочатку вони відвідали батьків у Владикавказі. Рідня Михайла прийняла невістку. «Ми будемо її любити за її любов до тебе». Потім молоде подружжя відпочивало на Чорному морі, у Піцунді, Криму, Одесі. Звичайно ж, відвідали Київ і потому повернулися до Львова. А у Львові на Михайла чекали його наукові студії. Роботи було чимало. Незабаром Михайла Грушевського обирають головою наукового товариства імені Шевченка. З того часу він очолюватиме цю установу 16 років і видаватиме науковий збірник «Записки НТШ». Саме він почав перетворювати НТШ в академічну установу світового рівня, і це за умов, коли Україна ще не мала власної державності. Навколо голови товариства почали об'єднуватися однодумці, яких називали фамілією Грушевського.